Комментировать нечего. Результат неудовлетворительный. Сейчас эмоции меня переполняют, поэтому комментировать нічого не буду. З такими суперниками грати і тяжко, і приємно, тому що грають в футбол, люди досвідчені, люди пограли в першій лізі, багато хто за них. Хороша гра, могли виграти і ми, могли і вони. Я думаю, що рахунок по грі. Попереду у Ниви домашній матч проти Рівненського Вереса. Для зелено-жовтих це буде остання домашня гра на центральному стадіоні Тернополя у цьому році. Зустріч запланували на суботу, 10 листопада, початок о 14 годині.